Комунальні борги жовтоводців вибивають колектори. Навіть з тих, хто боргів взагалі не має. Далі пряма мова. Продовжуються в нас надходити листи від так званих колекторських компаній. Називають вони себе служба стягнення заборгованості. Прохання наступне. По-перше, укладання з цими компаніями договорів відповідних на такі послуги, воно повинно бути прозорим також. Тобто ви тоді ж оголошуєте про таку послугу, яку ви хочете, бажаєте закупити, прозоро виставляєте і робите вибір з тією компанією, яка буде цим займатися. Це перше. Крім того, якщо ця фірма буде працювати, то вона ж повинна також працювати в правовому полі. Є, от, наприклад, до мене звернулися люди, які кажуть, що у нас немає боргів, а до нас звернулися. Ну, одній жіночці стало погано, зле. В зв'язку з тим, що вона взагалі ніколи нікому не мала боргів, не заборгувала ні копійки, а тут до неї якісь претензії. І тому дійсно вона так вважає, що це якісь протиправні дії, їй стало зле. Тому звертаю увагу, щоб не було тоді наслідків про стягнення з вас завданої моральної шкоди, прошу коригувати роботу з цих суб'єктів, тобто цифри, які ви їм даєте інформацію, вона повинна відповідати дійсності. Якщо є заборгованість, тоді ще можете звертатися. Якщо немає заборгованості, то з яких підстав ця фірма звертається до споживача ваших послуг. Ви таким чином відіб'єте охоту взагалі укладати з вами договори на послуги ваші. Напруженим цей тиждень став для медиків. Почастішали травми. Три пацієнти потрапили до лікарні з підозрою на кишкові інфекції, ще в одного – ймовірне отруєння грибами, зібраними в дитячому парку. К сожалению, у нас поступают уже с подозрением на кишечную инфекцию. Сейчас у нас лежит три человека, один ребенок и одна семья, мама и дочь. Ну, пока они поступили только вчера, сейчас идет расследование, по какие пищевые продукты, в принципе, мы сообщаем обычно. И плюс первый случай тоже подозрение отравления грибами. Там человек, правда, употреблял не только грибы, там была и консерва, была и алкогольная. Напитки, ну, а грибы были с детского парка, оттуда стояли полосы, в общем-то. Поэтому человек употреблял грибы в пятницу, в субботу была 12 раз рвота, поэтому поступил у нас, ну, учитывая, что это грибы, естественно, поступил в реанимационное отделение, но сейчас уже стабилен, и будет взяты промывные воды, и будем уточнять, это действительно грибы, или это может быть пищевая токсикоинфекция за счет того, что это была консерва, но не ботулизм, и то уже хорошо. Была неделя не совсем благополучная, опять в травматическом, было 78 травм, были достаточно серьезные травмы. Вчера даже поступал мужчина, 60 лет, он поступал сначала как неизвестный, с достаточно серьезной черепно-мозговой травмой, потом было выяснено, что это за мужчина 60 лет, там перелом и свода черепа, и теменной кости, но вроде как упал. Там не было никакого избиения, но травма достаточно серьезная. Мы вызывали экстренную службу Днепропетровска, скорой помощи с санавиацией. Операцию проводили у нас, была трепанация черепа, сейчас находится у нас в реанимационном отделении. И плюс была тоже огнестрельная. Из дробовика мальчику 20 лет попали в легкое. Конечно, конечно. Все это мы сообщаем. Он лежит сейчас у нас в травматологии. Решаем вопрос тоже в плане торакальной хирургии, потому что дробь небольшая, пока не особо вредит дыханию. Поэтому будем тоже направлять в торакальную хирургию для того, чтобы решить вопрос, как быть с этим огнестрелом. І знову про прозорі закупівлі. Виявлено ще одного потенційного порушника. Міська влада вбачає, що Жовтоводський водоканал не проводив тендери через систему «Прозоро» останні два місяці. Площадки «Прозоро» нам відомо також, що підприємство «Жовтоводський водоканал» в другому кварталі через «Прозоро» не проводило ніякі закупівлі. Я, може, помиляюсь, але ми не побачили, щоб у квітні, травні, в червні підприємство здійснювало закупівлі через «Прозоро». Може, взагалі не було ніяких закупівель. До речі, підприємство «Жовтоводські тепломережі»
Ну, це як приклад позитивного, в зв'язку з тим, що колись притягувався керівник, попередній керівник цього підприємства до відповідальності, я так вважаю, зроблено було висновки, по цьому підприємству взагалі немає ніяких запитань. Тобто є повністю ті договори, які укладалися, є повністю зазначені суми договорів, зазначена сума економії майже 257 тисяч, зекономлена за перше півріччя. Ну і крім того, є реєстр договорів, які було скинуто на електронну пошту, скриньку, вибачаюсь, і ці реєстри договорів відповідають тим договорам, які були укладалися з цим підприємством, в тому числі через систему Плузо.